Так, мій екран видно, так? Окей. Доброго дня всім. Мене звати Юрчак Олександр, директор АПАУ. Сьогодні у нас вебінар на тему «Інноваційний потенціал Запорізького регіону». Він такий підготовчий, фактично така невеличка репетиція до події 12 березня. 12 березня в Запоріжжі буде перший Technology Innovation Day. А це такий новий формат, який ми практикуємо і в АПАУ, і в українському русі індустрії 4.0, і, власне, в кластерному русі. Ці всі три формати зараз поєднуються. І сьогодні у нас така, можна сказати, ну, такий репетиція, да, такий огляд, щоб ми подивилися, в якому, наскільки ми готові, в якому ми стані. І сьогодні ми про це будемо всі разом говорити. Вікно. В програмі сьогодні три теми, тобто я зроблю коротке представлення самої концепції, потім ми послухаємо, у нас буде до 9 коротких виступів, таких пітчів, ну і зрештою дискусія і певні такі орієнтації установки на 12 березня. У мене прохання вимкнути свої мікрофони до всіх слухачів, і там так, щоб у нас не було зайвого шуму, щоб ми не мішали спікерам. І дискусія, звісно, буде в кінці, ви зможете ставити питання голосом. Чат тут, скоріше всього, буде обмежений в MS Teams, але голосом можна, у вас є опція підняти руку, і я буду надавати слово всім бажаючим. А це буде в третій частині. Ну, давайте зараз коротко йдемо по цій програмі. Ну, власне, чому цей захід? Чому цей Technology Innovation Days? Ну, перш за все, це пов'язано з рядом чинників, які стосуються такої проблематики інноваційного розвитку саме промисловості, промислових хай-тек в регіонах, так? Тобто, якщо ми говоримо про стан інноваційних екосистем, включно з переліком провідних інновацій, інноваторів по різним сегментам, різним секторам промислових хай-тек, тобто, як правило, ця картина не зрозуміла по жодному з регіонів України. Якщо ми говоримо так само про якусь рівень підтримки чи від владних структур, чи від великих промислових підприємств, ну так само нам би хотілося значно більшої підтримки, але автоматично виникає питання, яке пов'язане з першим чинником, а що підтримувати, да, і чому? Тому що коли ця картина не зрозуміла, то ми не можемо виставляти пріоритети. А третій чинник, відповідно, теж пов'язаний з попередніми, оскільки пріоритетів немає, то ну, навіть якщо б ми там пробували залучати якісь інвестиції в розвиток інноваційної інфраструктури, то так само виникає питання, а в що інвестувати? Чи є готові у нас проектні заявки, готові проекти, і це досить аргументовано, це вписано в якусь стратегію регіонального розвитку чи інноваційного розвитку і так далі. Ну і четвертий, власне, це вже пов'язано з розвитком наших молодих кластерів ЯМ. Ви знаєте, що АПАУ зараз розвиває такі кластери, в нас проект кластера, я про нього далі скажу, але це відбувається не тільки в Запоріжжі, це також Харків, Миколаїв, Київ, Вінниця. Тобто ми бачимо в Україні зараз такий от певний ренесанс іде кластерного руху, і також є питання до таких потужних заходів, які консолідують, які об'єднують, які позиціонують кластери в якості лідерів. Ну, разом що це означає? Що ці чотири чинники, що нам, якщо ми говоримо про якісь цільові заходи, коли ми просуваємо, наприклад, наш партнер Запорізька ТПП, так, коли вони просувають регіон так серед своїх зарубіжних партнерів, тому що приходить багато експортних заходів, вони будуть в цьому році, то, звісно, тут важко говорити про якісь ефективні інструменти експорту, інтернаціоналізації, залучення інвестицій. Та? Тому що всі ці інструменти мають базуватися на точному обліку та інформації про сильні сторони, переваги, приклади про кращих інноваторів. Колеги, якщо можна, звук вимкніть. Ну, наприклад, минулого року Харківський IT-кластер, вони створили таку, вони запросили міжнародних консультантів, це їм зробила Pricewaterhouse, але вони зробили такий дуже детальний аналіз про IT-кластер харківський, вони називають себе
не Кремнієва, якось так, Харківська Кремнієва долина, ще щось на кшталт цього. І це відразу має ефект, тому що ці інструменти, вони від губернатора до всіх залучених агенцій, вони показують, ось наші інноватори. Да? Тобто це і картина інновацій, інноваторів по регіонах, і це служить для залучення інвестицій. А, ну, так само, якщо немає такої картини, то, як я вже сказав, взагалі говорити з владою про інструменти та інституції інноваційного розвитку дуже важко. Ну і третє, це, як я сказав, фактично ті кластери, що ми створюємо, позиціюватись їм як рушіїв інноваційного розвитку дуже важко, тому що інновації, якщо ми розмова про інновації, треба на щось опиратись. От, тобто це такі, маємо таку картину, відповідно цей захід, так, він проходить в, як відповідь на ці виклики. Захід проходить в рамку проєкту Clusterize, який підтримується німецьким товариством міжнародної співпраці GIZ. Ми ведемо цей проект з серпня минулого року. Головна його мета – це розвиток двох кластерів по моделі інженерних автоматизацій масштабування в регіонах Запоріжжя і Харкова. І цей проект буде тривати до кінця листопада цього року. Тобто мета – дійсно запустити, підняти на ноги два такі потужні кластери, які покривають сфери інженерингу, автоматизації і машинобудування. АПАУ є головним виконавцем цього проекту. Отже, про саму концепцію. Фактично ми передбачаємо 12 березня три блоки. Перший, що стосується, і це якраз розмова на цю тему буде з владними структурами, що собою представляють інструменти підтримки інноваційного розвитку на рівні регіону. Це така досить, побачимо, як це буде відбуватися, але тема дуже непроста, тому що сьогодні немає в Україні жодного регіону, який би чітко сказав, там ось наші три топ-інструменти інноваційного розвитку для промисловості чи для розробників. Да? Тобто це дуже важка тема. З одного боку, ми наче маємо там купу всяких там грантів, фондів, там ще чогось, але сказати, що це все заточене на потреби наших чи промисловців, чи промислових хай-тек, дуже важко. По різним причинам. Другий блок, який у нас буде, це про бізнес-кейси замовників. У нас в програмі там вже стоять, ми запрошуємо найбільші підприємства регіону. Так, ми знаємо, що Запоріжжя – це індустріальний регіон, тому Metinvest Holding, Дніпроспецсталь, Укрграфіт, підприємства енергетики, кожен з них має якісь незакриті питання чи проблеми, пов'язані з інноваціями. Відповідно, демонстрація цих завдань, цих бізнес-кейсів ми очікуємо 12 березня. Ну і, звісно, як відповідь, чи це, звісно, буде перекривати ці бізнес-кейси, да? Тобто, зазвичай у нас набагато більше рішень, так званих юз-кейсів, інноваторів. Це буде мікс офлайн-онлайн. Так, тобто ми будемо, дякуємо за гостинність, за підтримку Запорізькій ТПП, ми знову зберемося там, але кількість буде обмежена в офлайн через відомі причини коронавірусу, і більшість аудиторії у нас буде в онлайн. Тобто ще раз, ми маємо на вході в цей івент три такі великі блоки цілей, або можна сказати, викликів. І, звичайно, є якийсь deliverable, тобто є, ми очікуємо на виході певні результати, тобто ми отримуємо карту інноваторів, а ми більше сфокусуємося на проєктах, які стосуються інноваційного розвитку. Очевидно, ми хочемо і вже заплановані зустрічі з владою, владними структурами щодо підтримки цього заходу. Ну і, звісно, ми хочемо позиціонувати кластер як топ-актора регіонального розвитку. Ну, ви, мабуть, вже були на цьому сайті, сайт готовий, і, в принципі, ви, да, тут презентація клікабельна, і хто ви можете, хто у нас не був на сайті, запрошуємо, тут багато інформації вже, новин, ну, і конкретно цей сайт, де, який демонструє цілі, ті, що я вже сказав, є програма, да, ви можете, короткі тут анонси йдуть. Ну, цільові галузі, які покриваються, ну, власне, партнери і реєстрація, тобто ви можете вже реєструватись на цей захід. Ну, також запущено до цього заходу в нас опитування, і я попрошу ще в кінці, і зараз прошу всіх наших спікерів пройти це опитування, тому що там є
інформація важлива. Тобто, якщо ви хочете попасти на цю регіональну карту, то, звісно, нам потрібно буде і ваше там лого, короткий опис вашої інновації, ну і так далі, і так далі. Тобто, як це буде виглядати? Ви бачите ландскейп індустрії 4.0, який ми зробили 2 роки тому. Зараз мова не про індустрію 4.0, оскільки ми вирішили зробити простіше, тобто не фокусуватись надто на дуже таких просунутих 4.0-них технологіях. Ми просто робимо досить загальний ландшафт, то, що загальна назва промисловий інженеринг. Тобто тут мають бути фірми Запорізького регіону, які займаються там проєктуванням, так, промислова автоматизація, промислове IT, машинобудування. Тобто побачити хоча б на першому версії 1.0 загальну картину, але все-таки мова про інноваційні рішення, не про будь-які рішення. Да? Як ми їх будемо відбирати? Ну, перший критерій відбору – це ви самі. Ви самі декларуєте, що моє рішення інноваційне, і поясниться, чому. Власне, це те, що ми почуємо частково сьогодні. Крім просто переліку фірм, в опитуванні є питання, які стосуються галузевої орієнтації і рівня готовності. Тобто приймаються не тільки готові комерціалізовані рішення, а також прототипи і також продукти чи рішення у фазі експериментальної обробки. В тому опитуванні, що я тільки що показував, там є відповідна. Вони розрізняються, ці питання. Якщо підсумувати, тобто чим відрізняється, чи на що подібний цей Technology Innovation Days, тобто в принципі так, він подібний на багато конкурсів, які вже проводять в Україні, зокрема корпорації, знаєте, що такі корпоративні акселератори вони проходили і проходять і в там DTEC, Metinvest, МХП і так далі. Тобто тут дійсно теж ми намагаємося стикувати бізнес-кейси з юз-кейсами, тобто попит з пропозицією. Це формат, скоріше, пітчів, орієнтація, звісно, на інноваційне рішення, і ми фокусуємося виключно на промислових рішеннях. І все ж наш формат дещо відмінний, тому що він стосується, перше, не корпорацій, а він стосується всіх замовників, самих широких ринків. Тому це перша, ще не вказана справа. Також тут є наша методика бізнес і юзкейсів, про неї ми трошки сьогодні поговоримо. Ну і саме головне, що вони пропонують інші, те, що називається deliverable, тобто результати. Фактично ми в жодному з попередніх акселераторів не бачили якоїсь аналітики, да? Тобто розуміння, а де ж наші там інноватори знаходяться на цьому білому світі, чи в галузі, чи в регіоні, чи в там 4.0 і так далі. У нас інший підхід, ми дійсно поставляємо те, що ми хочемо мати на виході, це саме інструменти інноваційного розвитку, тому що цей landscape не що інше, як інструмент, да? Інструмент для того, щоб промотувати конкретних інноваторів, наприклад, за кордон, залучати інвесторів, і зрештою це інструмент для замовників, тому що коли ми заходимо в конкретний сегмент, ми бачимо, хто тут знаходиться, і замовник швидше вибирає конкретного інноватора. Ну і що дуже важливо, ми хочемо інтегрувати це в стратегію кластерного розвитку, тобто все це, цей Technology Innovation Days, не що інше, як формат такого кластерного розвитку, оскільки ці інноватори, вони, звичайно, потім можуть ставати партнерами чи учасниками кластерного руху саме даного регіону. Ну, власне, це все. На цьому я зупиняюся. Далі у нас виступи наших тих колег, які сьогодні заявилися. Дякую всім, хто сьогодні залучився. У нас спочатку буде 7 таких презентацій інноваційних рішень. Максим Тютюнник, наш консультант в харчовій промисловості, він виступить з невеличким поясненням, що таке бізнес-кейс, як ми розробляли це рік-два тому для харчової промисловості, але формат, власне, є універсальним. І Віктор Леонід Грешта, ми йому даємо трошки більше часу, оскільки він представляє весь університет Запорізька політехніка. От. А всім іншим спікерам пропонується формат до 5 хвилин, я буду це засікати час. І 2 хвилини на питання-відповіді. Ну, ось такий формат. Якщо зараз є питання, будь ласка. Є якісь питання до мене зараз? Все зрозуміло? Ну, чудово, тоді давайте рухатись. У нас перший Антон Соколенко. Да, мова, яка вам зручна, то, оскільки це піч, тому удобні на русском, пожалуйста, на русском, да? Українська українською. Як зручніше? Добрий день, Олександр. Да, будь ласка. Добрий день, друзі. Я буду спілкуватися українською мовою. Якщо я дещо не скажу, то вибачайте, добре. Зараз я
вам покажу свій твіч на хвилинку. Олександр, скажете, як мені показати свій екран? А там така є квадратик, і в нього стрілочка, і там має бути написано або share контент, або розділіть содержимое, залежно якою мовою у вас інтерфейс. Але така біля мікрофону, справа від мікрофона є стрілочка. Дивіться, де у вас зверху мікрофон. Бачу. І ви натискаєте потім ще раз, наприклад, на десктоп чи на вікні, де презентація, і двічі ще раз натискаєте потім. Добре. Так, да, пішло. І зробіть весь екран тільки, де. Добре, хвилиночку. Щось на мене. Так, ви тільки що були. Так. О, є, чудово, все. Так, усім привіт, добре. Тоді давайте я вам трошки розкажу про нас. Я представляю компанію ZVS, я є маркетинговим директором. Ми розробляємо інноваційні літаючі та плаваючі автономні дрони для комерційного використання. Заснований у 2019-му в Запоріжжі. Ми знайшли одну проблему, це є процедура візуальних інспекцій в важкодоступних місцях, яка проводиться на підприємствах, вона пов'язана з складнощами. Це великі часові та фінансові витрати на підготовку та на саму інспекцію. Це проблема з отриманням достовірної інформації, тому що інформація інколи не правдива, фальсифікована та складність з уніфікацією цих даних. Та і основна третя така проблема – це що це небезпечно для людей. До 30% виробничих травм вони виникають з високими роботами чи роботами, які проводяться в труднодоступних, важкодоступних місцях. Ми зробили рішення. Рішення – це дрон для використання внутрі приміщень для аналізу важкодоступних місць та замкнутих просторів. Що він може? Він може дуже швидко мобілізуватися, і в нього дуже просте управління. Ми скоротили тривалість інспекцій більш ніж 5 раз. А інколи тривалість інспекції скоротилася десь в 30 разів. Ми зменшили виробничі витрати від 20 до 300%. Але є такі кейси, як коли робиться інспекція судна, та на ньому вона триває декілька днів замість 2-3 місяців. Ми зробили з дроном виробити цю інспекцію, як я казав раніше, безпечно, та ми маємо формат універсальності застосування. Я далі потім скажу. Добре, наші різновиди продукти Indoor. У нас є єдина концепція, вона інноваційна, на неї є уніфіковані елементи. Дуже просте налаштування, та вона може бути мультизадачна. Три продукти. Основний з них – інспектор. Інспектор – це дрон, який обстежує важкодоступні місця. Ми отримуємо якісні дані для аналізу, ми маємо просте та інтуїтивне управління, та також ми маємо автоматичні режими, серед котрих повернення на точку зльоту та автоматична знахідка проблем. А також я не сказав, що у нас є версія з Heavy. Ми можемо робити дрон з газоаналізатором, з ультразвуковим товщиноміром і з лідаром для построєння 3D-мап приміщень чи об'єктів. Ринок цих устройств, ринок загальних комерційних дронів, він зараз формується. Десь близько 7-8 років тому він почав рости. І на даний момент ринок 6,5 мільярдів доларів у 6-му году досягнув 34,5 мільярдів доларів. Як ви бачите, Північна Америка – це лідер, Азія – друге місце, та третє місце – це Європа. Бізнес-модель наша проста. Ми продаємо наші дрони та послуги по оренді та виконанню робіт, та й робимо сервісне обслуговування цих дронів. Клієнти в Україні, з котрими ми маємо вже такі перші наші early beats,
це Метінвест, ДТЕК, АрселорМіттал, шахти, дві атомні електростанції та і далі. Команда з нашої команди є три кофандери. Роман і Павло мають досвід більше 10 років у створенні дронів та їх впровадження в виробничі процеси. Я спеціалізуюсь на просуванні сучасних промислових рішень та маю три успішні кейси проекти. Конкуренти. Ми маємо 10 компаній, котрі на даний момент розробляють подобні продукти, та близько із них двох чи трьох вони є активні. Та ринок формирується близько 5 років тому. Був винайдено перший прототип компанії Flyability Швейцарії. Наші переваги – це компактний розмір, це тривалий автономний політ. Ми літаємо довше, ніж наші конкуренти. Універсальні застосування і виконання автоматичних польотних завдань. Тобто в нас є технологія з використанням іскусственного інтелекту та машинного лернінгу, яка дає нам перевагу. І дорожні карти нашого проєкту. Від ідеї, котрі пішла ми з 2015 році, ми прийшли на пресід, на грант, розробили прототип MVP у прошлому році. На даний момент в нас закінчується 6-та ітерація версії нашого нового девайсу, та ми робимо seed round в наступному місяці. Далі трішки більше. Навесні цього року ми починаємо пілотні проекти з компаніями з України та СНД. І наші розробки принесуть користь багатьом компаніям. Ми надалі будемо розробляти і втілювати в життя сміливі інноваційні ідеї. Я закінчив. Дякую, дякую, Антон. Цілком вклалися в час. Чудово. Які питання від аудиторії, будь ласка, піднімайте руку, і поки ми чекаємо. Чекаємо поки піднятих рук. Ну, питання перше від мене. Все-таки ви в конкурентному аналізі те, що в нас на слуху, в наших групах, спільнотах індустрії 4.0, наприклад, такі компанії як Drone.ua. Чим ви відрізняєтесь від Drone.ua, наприклад? Я буду відповідати російською мовою, вона мене близько. Будь ласка, да. Ми повністю відрізняємося від Drone.ua, оскільки Drone.ua займається дистриб'юцією, а іменно продажею продукції. Вони производять продукт. Ми займаємося розробкою і производством продукту від нуля. Тобто від інженерингу, проєктування до тестових польотів. Собственно, робимо фінальні ізділі. Вот. В Україні є производители дронов, другі, но нет производителя такого, как мы, именно с нашей нишевостью. И, в принципе, на СНГ территории тоже. То есть самые ближайшие производители это в Европе, Норвегия и Швейцария. Хорошо, у нас уже есть первый вопрос. Кирилл, пожалуйста, включайте микрофон, Красносельский. Да, хотел уточнить, а какой объем производства или существует сегодня, или на какой планируете выйти по производству дронов в Украине? Я понял. Рынок в Украине в производстве или рынок мировой? Я вам скажу про мировой рынок. Мировой рынок на 2021 год оценивается в 500-700 устройств. И рынок растет с примерной скоростью в 30-50% в зависимости от сектора и от региона. Например, в судостроении в прошлом году рост составил больше 300%. На данный момент, скажу так, в Украине все промышленные предприятия, которые большие, они заинтересованы в подобных продуктах, они приобретают дроны для других применений, а дроны для применения внутри помещений, для труднодоступных мест, это для них, по сути говоря, уникальность и выход из проблемных ситуаций, которые есть. А как крупные предприятия справляются с эксплуатацией? Вы обучаете их персонал или как? Все-таки есть специфика обслуживания дронов? Да, хороший вопрос, Александр. Мы на данный момент сделали такую бизнес-модель, что перед приобретением продукта, перед продажей, мы занимаемся обучением персонала, полностью полетным обучением, и человек, который выходит уже с нас продуктом, имеет на руках сертификат. То есть мы
и выпускаем сертифицированных пилотов, потому что большая проблема, связанная с тем, что люди покупают хорошие продукты, но не умеют ими управлять. Или же им управляют люди, которые его разбивают или плохо его эксплуатируют, и дрон быстро приходит в негодность, по сути говоря. Мы же, продавая свой продукт в Украине, по крайней мере, и обучая пилотам, мы можем давать гарантию на использование там, замены элементов на год бесплатно. Ну, супер. Тогда вы сотрудничаете в этом вопросе с Запорожской политехникой? Да, наш один коллега, собственно, общался с политехникой по поводу работы с кадрами, и нам, собственно, это интересно. Мы после пассивных инвестиций будем более тесно работать с ними. Окей. Спасибо большое, Антон. Спасибо вам, Александр. Принято. Всем удачи, ребята. Да, приятно быть первым. Да, спасибо. Спасибо большое. Да, Вячеслав поднял руку еще, или это уже... Ну, давайте, Вячеслав, якщо можна, коротко тільки одне питання. Так, дуже коротко. А чи оснащуєте ви свої дрони якимись приладами наблюдення? Тобто там розвити інфракрасні датчики, то це може бути для сільського господарства, це може бути для екології чи для оцінки водних ресурсів. От в цьому плані, чи є можливість на дроні розмістити якісь додаткові прибори? Да, хороший вопрос, спасибо, Вячеслав. Конечно, на дрон мы размещаем по умолчанию, у нас видеокамеры со стереокамерами и датчиками, которые его положение измеряют. Второе, как я сказал в презентации, у нас стоит газоанализатор, который показывает содержание газов для экологии. Например, в Запорожье есть заводы, они выбрасывают какие-то там плохие вещества в воздух, их можно контролировать, это летает дрон с газоанализатором. А также, как вы сказали, для водных ресурсов есть технологии, но это уже больше программное обеспечение, которое измеряет, ну, например, для МЧС у нас было задание, как можно найти человека, если он утонул или не утонул, прошу прощения, его там снесло во время погони. Есть технология обнаружения. Плюс тепловизор есть на дроне, который может показать, если это не человек. Окей, я закончил. Да, Антон, спасибо большое. Спасибо. Да, все ясно. С вами все ясно. Еще раз спасибо и поздравляю. Олександр Умальський, то в IT-проект, скоріше всього, мова піде у нас про інтернет речей. Олександр, будь ласка. Доброго дня усім. Мене звуть Олександр Умальський, я співзасновник товариства з обмеженою відповідальністю IT-проект. Наш піч буде мати більш ознайомчий характер з діяльністю нашої компанії та використанням нашої продукції на ринку. Тож, з 2010 року наша компанія займається впровадженням систем безпеки, а саме відеонагляду, сигналізації, автоматизації. З 2018 року ми почали розробляти і виготовляти пристрої бездротової передачі даних з використанням протоколу LoRaWAN під торговою маркою Atika. На сьогоднішній день виготовлення пристроїв інтернету речей є нашим основним напрямком діяльності. Ми розробляємо рішення для різних галузей, що мають конкурентні переваги в надійності, вартості та технічних характеристиках. Перший напрям – це Smart City. Застосування інтернету речей в розбудові розумних місць дозволяє віддалено збирати дані з лічильників, отримувати інформацію з енергоносіїв, контролювати тиск в системах водопостачання, вчасно керувати міським освітленням, попереджувати підтоплення доріг через засори ливневих систем водовідведення тощо. В 2020 році ми почали співпрацювати з громадською організацією «Save Dnipro» щодо виготовлення пристроїв моніторингу якості повітря. І на сьогодні ми маємо можливість вимірювати рівень діоксиду вуглецю разом з температурою та тиском у закритих приміщеннях. Це для офісів, для шкільних приміщень. Та так само рівень пилу разом з раніше згаданими параметрами для вулиць. Наступний напрям – це Industry 4.0. Це саме той напрям, в якому ми бачимо найбільшу вірогідність у співпрацюванні з учасниками кластеру. Технологія LoRaWAN на сьогодні активно використовується в автоматизації виробничих процесів, а саме зйом та передачі інформації з датчиків, вузлів. Як приклад, у 2020 році для одного з харківських підприємств ми почали розробляти систему трекінгу техніки та персоналу в закритих приміщеннях, де використання GPS неможливе.
В напрямку сільського господарства ми почали використовувати технологію LoRaWAN з 2018 року та вже встигли представити ринку багато інноваційних рішень. Продукт Atico Agriculture 4.0, який спрямований на рішення питань контролю якості зрошувальних земель та автоматизації дошивальних машин, немає аналогів на території СНГ. Цей продукт об'єднує в собі і технічні, і інтелектуальні засоби керування устаткуванням та узлами сільхозпідприємств. Серед продукції це датчики вологості ґрунту, датчики температури ґрунту. Зараз ми займаємося розробкою метеостанцій. І саме інноваційність і перевага розробки цих пристроїв саме на технології LoRaWAN полягає в тому, що усю автоматизацію сільгоспідприємства можливо звести до єдиного продукту. Тобто у сільгоспвиробників немає потреби купувати 10 різних продуктів для того, щоб контролювати метеодані, для того, щоб знімати параметри вологості ґрунту, або винаймати компанію та отримувати дані з GPS-моніторингу техніки підприємства. Дякую за увагу. На цьому, мабуть, в мене все. Дякую, Олександр. Ви також вклалися в свій час. Чудово. Так, поки чекаємо руки. Тобто я розумію, що найбільш просунутий у вас оцей саме про Agriculture зараз продукт. Ми йому приділяли найбільше уваги, саме так, йому приділяли найбільше уваги, бо попит на ринку саме в сільських господарствах на сьогодні дуже великий. Uh-huh. Uh-huh. І багато незакритих питань які не можуть. Я зрозумів, можна російською, якщо да. Да. Фактично Запорізький регіон це дуже дуже такий в плані оцих агрогосподарств і фермерських господарств дуже просунутий. Тобто у вас, ну якщо це не комерційна інформація, тобто росте попит в цьому саме в області? Попит росте, дуже багато потенційних клієнтів, які побачили, як працює система, вони приїжджають на діючі об'єкти. І ми з ними вже плануємо розбудову мережі LoRaWAN та проводження системи на їхніх сільськогосподарських підприємствах. Угу. Чудово. І ви кажете, конкурентні переваги в тому, що ваш продукт поєднує all-in-one, да? Тобто кілька функцій, що конкуренти пропонують окремо. Тут можна більш розширено відповісти. По-перше, сама технологія має великі переваги. Саме якщо ми розмовляємо про сільське господарство, саме тому, що для пристроїв не потрібне живлення, вони працюють від внутрішніх батарей і працюють до 10 років. Їм не потрібне покриття GSM, вони працюють на частотах, які в Україні є неліцензованими, і кількість пристроїв в мережі може досягати 2 і більше тисяч. Угу. Тобто, якщо в полі потрібно знімати якісь дані, нам не потрібно туди тягти великі акумулятори або якісь тут. Ну і по ідеї подібні, якщо ми говоримо про диспетчеризацію тих же енергоресурсів на великих підприємствах та на якихось розподілених структурах, там великі відстані. Це і водоканал, і металургійні холдинги, і так далі. Це саме так. Дальність передачі поза межами міста до 10-15 кілометрів, в межах міста в середньому до 3 кілометрів. Угу. Ну, я до того, що чи замовники є з цих, наскільки росте попит в цих сегментах, що я назвав, від медкомбінатів до якихось міської інфраструктури? Ми активно співпрацюємо зараз, як я казав, вже в питаннях екології. Ми розробили пристрої і перевели їх на LoRa. Ми їх зробили автономними, вони не потребують живлення додаткового
То, що стосується медкомбінатів та іншого, як я казав, ми вже почали з ними працювати, а саме є в нас харківські підприємства, у них була проблема трекінгу техніки, трекінгу роботів та трекінгу людей у приміщеннях. Приміщення знаходяться в боксах металевих, і GPS там просто не працює. Лора працює бездоганно. Тобто передачу даних ми організували на лорі, і вимір координат та місце положення об'єктів, все це передається через лорова. Добре, Олександр, я дуже дякую. Всі у нас побачили вас, якщо можна ще раз покажіться, щоб всі вас побачили відео і можете вмикати ваш скрін. Якщо немає питань, рук я не бачу, тоді рухаємося далі. Так, всі побачили Олександра. Є одна рука. Олександр Бабич, будь ласка. Доброго дня, чути, да? Чути. Да, Олександр, питання. І цікавить співпраця з європейськими колегами щодо продовження розробок ваших напрацювань чи? Не зрозумів питання, вибачте. Ваша технологія потребує, зрозуміло, вдосконалення, оптимізації. Чи готові до співпраці з іноземними партнерами? Дивіться, ця технологія прийшла до нас саме з-за кордону. Є Лора Альянс, який розробляє, впроваджує ці технології. Якщо ви питаєте саме про нас, чи готові ми з кимось працювати, ми завжди відкриті до співпраці. Зрозуміло, тобто ви користувачі, ви не холдери технології, правильно розумію? Дивіться, ми користувачі, по суті, самої технології. Але пристрої виробляємо ми самі. І розробляємо їх під ті задачі, які треба вирішувати. Дякую, зрозуміло. Ну, я б здивувався, якби Олександр сказав, що вони не готові, так? Ну, звісно, я думаю, що всі наші інноватори шукають співпраці з іноземними партнерами, тому і Олександр Бабич, це якраз у нас в Запоріжжі консультант, який консультує по міжнародним консорціям, проектам «Горизонт 2020», ну, вірніше, зараз вже інші. Так що у нас на цю тему попереду ще різні заходи, як щодо співпраці з європейськими партнерами. Ну, а зараз дякуємо Олександру і рухаємося далі. Всім до побачення. До побачення, дякую. В нас Олександр Сафронкін, Green System. Будь ласка, Олександр. Звук включіть, будь ласка. Мене видно, слышно? Видно, слышно, да. Отлично. Так, отлично. Зараз включаю презентацію. Так. Где-то есть весь экран, да. Наверное, вид, там, где вид у вас это... Да, вот сейчас что-то я запутался. Так, рука назад, поворот. Может быть, это... Не-не, да, не видно почему-то весь экран. Режим чтения, вот у вас есть вид, режим чтения. Сейчас видно? Да. Так, я представляю компанию Green System. Мы занимаемся системами альтернативной энергетики с 2012 года. Что такое альтернативная энергетика? Это все, что замещает традиционную энергетику. То, что мы получаем из линии электропередач, систем отопления, газовых систем, то есть все, что можно заместить так называемыми возобновляемыми источниками энергии. То есть это источники, которые имеют нескончаемый ресурс, например, солнце. В данной конкретной презентации речь пойдет о солнечной электростанции. Ну, как вы видите, электростанция размещена на крыше промышленного предприятия. Это вот, это, я вам сейчас демонстрирую реальный бизнес-кейс, который, это вот свежий расчет, который мы делали для одного из запорожских предприятий. Солнечная электростанция рассчитана на компенсацию собственного потребления. Я сейчас расскажу
более подробно, что это значит. Вот как построена система электроснабжения. Мы видим здесь общую сеть, из которой поступает электроэнергия, устройство измерения, инвертор, нагрузка и предприятие. Все, что вырабатывается солнечной электростанцией, идет через инвертор в нагрузку предприятия. И, соответственно, то, что мы бы брали из сети на эту нагрузку, оттуда не поступает. То есть мы берем и замещаем энергию из общей сети энергией от солнца. В этом и заключается экономия электроэнергии. Какие еще бывают виды солнечных электростанций? Это вы, наверное, все знаете, зеленый тариф так называемый. В этом случае у нас солнечные панели, установленные на крыше, не идут в нагрузку, а поступают через инвертор в сеть и продаются по зеленому тарифу, так называемому ГАРПОКу, то есть это предприятие, которое покупает электроэнергию оптом и продает ее в розницу предприятиям и частным лицам. Здесь есть система расчетов, система АСКУЯ, которая все это учитывает. И, по сути, предприятие под зеленый тариф является отдельным подразделением, оно не входит в само предприятие, а просто берет в аренду крыши. Но, как показала практика последнего года, зеленый тариф в Украине немножко дискредитировал себя. Это выражается в том, что его ретроспективно урезали, и, в общем-то, сейчас есть проблемы для промышленных станции промышленного масштаба с выплатой зеленого тарифа. Поэтому мы предлагаем решение, которое не завязано на выплатах государства. Такая ситуация стала, скажем, экономически эффективна всего пару лет назад, когда произошло стремительное подорожание электроэнергии, и оно происходит и сейчас. То есть сейчас электроэнергия уже больше 3 гривен для некоторых предприятий второго-третьего класса. Вот, поэтому и поскольку стоимость зеленого тарифа уменьшилась примерно до таких же цифр, то пропала, скажем так, смысл продавать, связываться с предприятиями, завязываться там в группу по балансированию и так далее. То есть есть предприятие, которое потребляет каждый месяц электроэнергию, есть соответствующие платежи. Сейчас я покажу, значит, ну, это вот, сейчас я по платежам скажу. Вот, например, фактическое потребление станции. Да? Вот мы видим, синее – это потребление, оранжевое – это генерация. Вот, то есть каждый месяц мы видим, что какая-то часть электроэнергии замещается солнцем. То есть мы не платим за поставщику электроэнергии, а просто потребляем то, что нам вырабатывает солнце. В данном случае был произведен расчет для одного из запорожских хлебозаводов. Мы обследовали крышу и пришли к выводу, что заказчик попросил сделать пилотный проект, посмотреть, как это работает. Если все понравится, он будет замещать, значит, вот оставшуюся часть вот этого графика. Пока что мы сделали расчет на навес большой. Это загрузочные там боксы, сюда подъезжают автомобили. И вот это здание администрации. Значит, на нем поместилось, по нашим расчетам, 183 киловатта. Вот это вот показатели, которые мы сделали для этого предприятия. Значит, мощность солнечной электростанции 183 киловатта. Годовая производительность СЭС 212 мегаватт в час. Требуемые инвестиции $113 000. Стоимость киловатта под ключ $620. Итого окупаемость станции выходит 4 года 8 месяцев. Что сравнимо на сегодняшний момент с окупаемостью станции по зеленому тарифу. То есть в чем преимущество, например, собственной солнечной электростанции, да? В зависимости от графика потребления предприятия и от располагаемых площадей под электростанцию, мы можем закрывать до 70% энергопотребления. И в некоторых случаях, это еще одна наша разработка, это системы хранения энергии. То есть здесь вот мы в нагрузке добавляем
большой аккумулятор, который может аккумулировать из двух источников, например, от солнца электроэнергию, и по ночному тарифу, например, который там 0,4-0,5 от дневного, мы можем также накапливать электроэнергию, использовать ее в пик и полупик, то есть во время работы предприятия. В таких случаях мы компенсируем до 100% своего потребления. Из преимуществ собственной СЭС – это снижение ежемесячных затрат на электроэнергию, а соответственно и уменьшение себестоимости продукции, поскольку от 30 и выше процентов… Александр, время ваше выходит. Да, заканчивается. Да, составляет себестоимость продукции. Еще один, значит, немаловажный момент – это увеличение мощности без участия облэнерго. Это так называемое то, что doing business, да, как делать бизнес. Насколько это просто. То есть подключить мощность иногда бывает просто невозможно, или это стоит таких денег, что проще построить солнечную электростанцию или систему накопления. Uh-huh. Вот, и за эти же деньги. Ну, компенсация реактивной мощности, стабильная стоимость, срок службы оборудования 20 лет. Кратко расскажу еще чуть-чуть про нас. Время мы договорились до 5 минут. Вот у нас есть свой проектный отдел, вот есть свои монтажные бригады, инженеры, постоянно проходим обучение, сотрудничаем со многими фирмами, есть лицензии строительные, вот это некоторые наши объекты, большие станции, промышленные предприятия, магазины, швейные фабрики, мебельные фабрики. И вот наши сайты. Угу. Если кому интересно, я могу выслать презентацию. Посмотреть. Да, я думаю, что мы все презентации предоставим нашим слушателям. Обычно мы так делаем, если все, кто желает, могут поделиться. Ждем поднятых рук. Ну, пока такой вопрос. Недостатки есть же какие-то солнечных электростанций? Вот в вашем решении. В чем недостатки для промышленных, для потребителей? Недостатки заключаются в природной, в графике солнечного излучения. Ну, понятно, что летом солнце больше, зимой меньше. Поэтому процент закрытия потребления, естественно, будет летом больше и зимой меньше. А также есть суточные колебания. То есть днем станция работает, ночью не работает. Но эта проблема решаемая. То есть некоторые предприятия могут подстроить свой график производство под солнце, например, закрывать пиковое потребление. То есть как им в этом случае планировать? Насколько я знаю, они же дают заявки на генерирующие мощности, да, там, сколько они будут потреблять. То есть зимой в этом случае как им себя вести? А плюс-минус ориентировочно указывать, сколько они будут потреблять? Смотрите, есть специальные программы, по которым можно рассчитать и... Ну, есть даже отдельные фирмы, которые, мы это тоже можем делать, рассчитать прогноз, например, сколько выработает солнечная электростанция в данный конкретный месяц. И согласно этого расчета брать свое планируемое потребление, вычитать солнечную генерацию и на основании этого давать заявку. Окей. Понятно. И уникальность вашего решения в чем? Уникальность решения в совмещении системы накопления электроэнергии и солнечной электростанции. То есть это накопители энергии, они только развиваются. Сейчас буквально последний год прошло лавинообразный рост, да, их производства, планирования. Какие-то разработки начали новые появляться. Начали появляться дешевые аккумуляторы, потому что очень много производится электромобилей, и все работают над развитием аккумуляторов. То есть они стали доступнее, они стали дешевле, и, соответственно, появилась экономическая целесообразность в таких решениях. И с кем-то из украинских производителей, разработчиков в этой области вы ведете сотрудничество? Мы ведем, можно сказать, что собственную разработку этого сторейджа. К сожалению, пока в Украине таких разработок я не встречал, это только Siemens, все, что западное. Пока что готовых решений нет на Украине. Начали некоторые производители аккумуляторов делать литий-ионовые батареи, сейчас начали нам запросы тоже давать, присылать продукцию. То есть мир движется в том, что батарея будет дешеветь, источники накопления будут становиться все более доступными, и даже
для предприятий, используя лизинговую или кредитную программу, то есть не надо будет вынимать деньги из оборота. Можно взять в лизинг, все равно в каждый месяц идут платежи за электроэнергию. Этими платежами будет гаситься лизинг, и через 5 лет вы получите систему, которая еще 15 лет вам будет давать гарантированный источник электроэнергии, при этом она будет, не будет иметь себестоимости продукции. Окей, спасибо большое. Еще такой вопрос, может быть, не совсем к вам, но я думаю, что он интересует сегодня многих наших слушателей. Вот то, что происходит на энергорынке, оно как-то так вот сходу разобраться, все-таки у нас тут больше промышленные и разработчики, и интеграторы. Где можно, есть какие-то у нас форумы, не знаю, там экспертные сообщества, где, кто сейчас нормально освещает вот эту катавасию, которая у нас происходит на энергорынке? Ну, я вот участвую, Energy Club называется, это в Киеве, там они собирают спикеров различных из газовых отраслей, энергетических. Так, чтобы сказать, что кто-то что-то наиболее правдиво, я не могу, но ситуация не очень хорошая на рынке. Ну, банкротят Атомэнерго, Укрэнерго и так далее. И возобновляемые источники энергии тут совершенно не виноваты. Да. Я понял. Спасибо, Олександр. Спасибо большое. Якщо немає питань більше до Олександра, тоді рухаємося далі. Дякую. Дякую. І далі у нас Кирило Красносельський. Будь ласка, тріада зварка. Добрий день. Так, зараз я екран виведу. Видно мой екран? Да, прекрасно видно, все хорошо. Да. Меня зовут Кирилл Красносельский, я руководитель предприятия «Триада Сварка». Сейчас несколько слов расскажу о нашей компании. Ну, у нас инжиниринговая компания, мы занимаемся технологией роботизации сварочных процессов. Нашей компании в этом году исполняется 29 лет, как мы работаем на рынке. Наша миссия – мы делаем мир технологичнее, создавая умные производства. В Украине у нас есть полный цикл производства, начиная от проектирования и заканчивая технологией внедрения полностью готовых комплексов и технологий в производство, в действующее производство, производственное предприятие. У нас большое количество реализованных проектов в области роботизации как в Украине, так и за пределами Украины. Много есть решение много в аэрокосмической области. У нас тесные взаимоотношения с учебными заведениями, это и высшими, и профтехучилищами, где мы проводим семинары различные, предоставляем возможность для проведения лабораторных работ. Также активно занимаемся популяризацией робототехники для младшего поколения. Немного хотел рассказать об уникальности проектов, которые у нас идет реализация в первом квартале текущего года. Это проект для сварки крупных металлоконструкций, габаритных металлоконструкций, где идет исполнение два робота, работает одновременно в тандеме и сделано специальное программное обеспечение, с помощью которого можно программировать удаленно и удаленно управлять роботизированными комплексами. С помощью внедрения этого комплекса нам удалось увеличить в 4 раза производительность сварки металлоконструкции. Еще один проект, это уникальность его, впервые в Украине реализован проект СМТ-сварки. Это так называемый cold metal transfer сварка, холодный перенос металла. Уникальность в том, что идет очень высокопроизводительный способ и можно сваривать металлы толщиной от 0,4 мм. Это, по сути дела, фольга, которую можно варить. На этом производстве удалось, за счет внедрения этого метода, удалось увеличить производительность в 8 раз. С 2019 года мы получили грант от американского грантодателя USAID, и на сегодня уже идет у нас реализация в области аддитивных технологий. Грант назывался
у нас изучение исследования аддитивных технологий. Значит, и сейчас с несколькими заводами, работающими в аэрокосмической отрасли, мы провели достаточно успешно испытания и с выращенного материала. И планируем уже в этом году приступать к выполнению реальных деталей, которые будут выращиваться на нашем оборудовании и с нашими технологиями. Инновационный метод вам 3D выращивания металла. Ну, во-первых, более высокопрочностные характеристики получаются. Второе, менее энергоемкое и более дешевое производство. Сама деталь становится намного легче, чем при литье, например. А это очень важно, когда мы ведем речь о аэрокосмических технологиях. При изменении конструкции детали нет потребности изменения пресс-форм и так далее. Это все достаточно в программе изменить, и можно дальше производить выращивание. У нас также, благодаря тому, что достигли определенных результатов в аддитивных методах, мы внедрили на одном из предприятий Метинвеста. Год назад был поставлен роботизированный комплекс, а в этом году, вернее, в конце 2020 года его полностью переоснастили и адаптировали под аддитивное выращивание. И сегодня здесь ведется на обычный лист металла, наносится высокопрочный слой, высокопрочный слой, благодаря которому можно дальше использовать это покрытие для там горно-шахтного оборудования и так далее. Работаем во всех строительных... Это сигнал о том, что время подошло к концу. Да. Еще, да, 30 секунд, пожалуйста, да, завершайте. Да. Готов к сотрудничеству. Да. Да, спасибо, Кирилл. Ну, ждем, опять-таки, поднимайте руки, у кого есть вопросы. У меня первый вопрос по первому кейсу, там, где в 4 раза выросла производительность. Я не совсем понял, вы применили просто удаленное программирование или еще что-то? Потому что, на мой взгляд, удаленное программирование – это как бы не есть некая фишка, да? То есть она, по идее, давно должна была быть... Нет, выросла производительность за счет внедрения роботизированной сварки, а удаленное программирование помогает, ну, на сегодняшний день, когда идет речь о крупных габаритных деталях, то робот нужно и процесс остановить, и программировать на столе. То есть робот может простаивать условно сутки, пока программист будет программировать на самом изделии, программировать комплекс. С помощью удаленного программирования комплекс не останавливается, он работает, а программисты отдельно в комнате на компьютере это все делают. И потом достаточно условно 15 минут для того, чтобы программу перенести в действующий комплекс, и дальше производство идет по другой программе уже. Да, ну я видел этот танец робота в свежем вот видео, так что действительно красиво. Кто не знает, Кирилл Триада Сварк — это наш член кластера, член АПАУ, поэтому он достаточно популярный на наших ресурсах, группах, да, вот, то есть... Как бы, ну, лично я давно знаю, как бы, по крайней мере, наблюдаю за этими роботами. Ну вот, ждем вопросы от аудитории, у кого они есть. Спасибо за рекламу, Александр. Да, не за что, мы всех рекламируем. Это... Все инноваторы, еще раз, в чем сенс цієї карти чи ландскейпу саме у вашому просуванні, тому що як тільки ви подаєте ландскейп, тобто ми просуваємо, кластер буде вас просувати по всім каналам, по всім інструментам, в цьому для вас і перевага. Ну ок, я так розумію, що тебе знають теж дуже добре, мабуть, всі наші учасники аудиторії, тому, да, спасибо, Кирилл, да, пока. Дякую. Пока все. Двигаемся дальше. У нас Евгений Ивашкевич, Смартика. Есть ли здесь Евгений? Он вроде как регистрировался на выступление. Ну, пока не вижу. Давайте двигаемся дальше. Надежда Шмыгаль, центр Речева.
Надежда? Окей. Теж немає пані Надії. Олексій Шевченко, Профі Плюс. Олексій був. Так, доброго дня. Є тут на місці зараз хвилинку. Так, мій екран видно? Так, так. Так, якщо дозволите, ще скористаюсь нагодою і хочу привітати свого викладача Віктора Леонідовича Грешту з днем народження минулим. Ось, дуже хочу подякувати за навчання в університеті, за ті 5 років, які він вкладував у мене свої знання. Тепер хочу трохи розповісти, чим ми займаємося, що ми робимо. У нас така маленька нова компанія Profi Plus, ми створили її з друзями. Так, і ми займаємось адитивними технологіями. По-перше, ну, команда зараз у нас трохи почала розширюватись, тому що починали ми, мабуть, вдвох, може трохи більше, там у нас завжди мінялась кількість людей. Зараз у нас ще додалась в команду Ольга Кохан, яка займається саме написанням грантових заявок. Вона для цього пройшла спеціальне навчання, і ми далі працюємо теж з грантами, тому що власних коштів дійсно не вистачає під ці розробки, що ми робимо. Це, мабуть, наш найстаріший проєкт Profi Plus Midi. Так, це наші 3D-принтери, які вже над 3D-принтерами почали працювати ще у далекому 2013 році. Почав їх розробляти Олександр Комісаров. І у нас тут є навіть старенька версія принтеру, на слайді у мене немає, безпосередньо у нас у лабораторії є стара версія принтера, яка там дуже страшно виглядає, але досі ще працює. Вона створена десь в 13-му році, і на ній ще можна робити комерційний друк і комерційні замовлення. Зазвичай принтери робились для продажу спочатку під стоматологію. Вони дуже активно користуються популярністю і у українських зуботехнічних лабораторіях через свою надійність та досить високу точність. Ми підлаштовували і програмне забезпечення, яке є, тобто прошивки, так, і підлаштовували всю механіку таким чином, щоб у нас все було якомога більш точно і якомога більш якісно виконувався друк. Це один з наших проєктів, який зараз вже працює і приносить користь нам і безпосередньо нашим замовникам, клієнтам. Найголовніший момент, що отримує клієнт при співпраці з нами, так, коли він купує китайський принтер, зазвичай він його або сам збирає і потім розбирається з тими проблемами, що у нього виходять, щось не друкується, щось застряє, чи ще щось відбувається. Чи він купує цей принтер у нас і отримує зворотній зв'язок, технічну підтримку, навчання, як їм користуватися, що на ньому робити. Якщо виходить гарантійний термін, то ми пропонуємо і ремонт безпосередньо цих принтерів, і якщо це гарантійний ремонт, то безпосередньо виконуємо його за умовами гарантії. Інколи виникають якісь там нестандартні питання, також намагаємось допомогти нашим клієнтам. Крім того, є ще обладнання, яке ми ось зараз поки що зробили в одному екземплярі і треба його ще тестувати. Це ЧПУ-фрезерний станок для виготовлення друкованих плат. Тобто, якщо треба зробити прототипи дуже швидко друкованої плати, тобто не завжди буде доцільно там використовувати травлення, шукати спеціаліста, який це нам виготовить. Ми зазвичай це можна поставити на фрезер, відфрезерувати тестову плату, провести тестування пристрою, розпаяти всі компоненти. І якщо все добре, то далі вже електроніка запускається в серію, йде замовлення безпосередньо на виробництві цих друкованих плат. Крім того, ми також займаємось проєктуванням стендів, навчальних стендів. І зараз це стенди, які розміщені у Запорізькій політехніці, так? Безпосередньо самі стенди проєктували ми, а ось навісне обладнання – це вже інші спонсори, інші компанії робили, тобто розміщення всіх цих електронних компонентів. Зараз у нас йдуть перемовлення з Одеським медичним університетом, вони хочуть розвивати у себе напрямок
щодо стоматології, так, створити лабораторію стоматології. Тому, мабуть, ми з ними поспівпрацюємо і будемо допомагати також створити таку лабораторію і працювати в ній. Один з наших проєктів – це великогабаритний 3D-принтер. Так, зараз це буде найбільший 3D-принтер в Україні з розміром робочої поверхні 2600 мм на 1700 мм і висота 1,5 метри, 1500 мм. На цей 3D-принтер ми отримали грант від проєкту «The Start». Зараз ось у нас вже йде стадія збирання, там вже він трохи ще більше оброс електронікою, він вже почав працювати, тобто тестове переміщення ми вже налаштували ось Z переміщення їх. І далі ще там необхідно встановити екструдер, встановити нагрівальний стіл, ну, тобто ще працюємо, я думаю, що дуже скоро він вже у нас почне працювати. І вже є замовлення у людини, яка замовила у нас цей принтер, у нього вже є замовлення, плани на його роботу. І думаю, що дуже скоро він почне заробляти на цьому гроші. І наступний наш проєкт. Зараз ми займаємось його розробкою, тобто безпосередньо як ідея, це 3D-принтер ProfiSand. Він буде у нас друкувати піщані форми під Литво, так? Тому що технологія безпосередньо там формування на машинах або ручне формування, якщо нам треба виготовити якусь певну партію, кількість деталей, це досить трудозатратне та ресурсно затратне. Так? Той самий принтер, який буде друкувати піском, він може за одну годину заповнювати приблизно простір розміром 300 літрів. Так? Досить такий великий об'єм. І можна виготовляти вже готову ливарну форму, робити всі необхідні стрижні форми, потім збирати все це в одну конструкцію і робити відливки. Така дуже цікава технологія. В Україні зараз у нас немає жодного виробника цих принтерів, немає взагалі в Україні цих принтерів на даний час. І всі замовлення йдуть на виготовлення безпосередньо самих форм у Німеччині. Тобто Німеччина виготовляє форми, продає їх сюди нам. І наше ливарне виробництво використовують зазвичай вже готовий продукт. Тому у нас є декілька задумок щодо цього, і самим безпосередньо виготовляти ці форми, і, крім того, виготовляти самі принтери. Дякую за увагу. Ну, про всяк випадок мої контакти. Якщо буде треба, я скину в групу, чи куди там треба, куди можна, більш детально скину, що кого буде цікавити. Дякую, Олексій, дуже цікаво. Для мене це така 3D-друк, адитивні технології, да, це індустрія 4.0 дуже популярна тема, але мій досвід в цьому такий дуже обмежений, тому все цікаво. Ну, Кирил має перше питання. Кирил, будь ласка. Да, добрий день, Олексій. Я помню, ви работали тільки з пластиком. Ви так і продовжуєте працювати з пластиком. Я услышав, що зараз збираєтесь розширити з пісочної форми. Так, ми працюємо з пластиком та фотополімерами, плануємо робити піщані форми, можемо, звичайно, попрацювати і в напрямку металів, але, на жаль, у нас немає саме ресурсів, безпосередньо коштів на те, щоб розробити 3D-принтер, який буде друкувати металом. Угу. Тобто нам необхідно 5 мільйонів, хто, у кого є, можна звертатись. Ну. Я, до речі, перший раз чую про The Start. Це спеціальний якийсь президентський фонд, чи що це за це фонд? Це був проєкт серед починаючих підприємців. Ось вони провели конкурс, відібрали спочатку з 3400 заявок, в 400 учасників проходили 1,5 місяці навчання, як безпосередньо робити проекти, як їх писати. І потім за результатами ми кожен захищали свій бізнес-план і виставляли журі нам бали, і ми отримували певну кількість балів, за яким формувався рейтинг, і мій проєкт набрав, ну, таку кількість балів, що я отримав максимальне фінансування в розмірі 100 тисяч гривень. Угу. Ну, про потребу, в тому числі серед металургів, саме великоформатних 3D-принтерів, ми давно чули. Тобто ви кажете, що такого розміру в Україні немає ні в кого?
Так, так, але це принтер, який друкує пластиком. Так. Окей. Такого розміру немає, але він друкує пластиком, він не металом друкує. Ясно. І тоді під кого ви орієнтуєте, під яких цільові категорії це хто? Дивіться, у нас є декілька своїх задумок, тобто ми хочемо використовувати його безпосередньо у будівництві, це наша така ідея, а замовник у нас, ну, я не знаю, можна так сказати чи не можна, він у нас працює в сфері, як правильно, ритуальних послуг. Ага. Тому, ну, ось у нього є там свої ідеї, ми дуже сильно не допитуємось, але він каже, що дуже-дуже хоче це робити і дуже багато зробить. Але це теж швидке прототипування, і це може допомогти розробляти інші нові проєкти. Угу. А чи є в Запоріжжі експертиза, от ви згадали прототипування, можливо, це Віктор Леонідович далі, але з точки зору там інноваційних, там інфраструктури, інноваційних екосистем, є елементів, лабораторії чи центри прототипування, десь вже є такі більш-менш потужні в Запоріжжі? Ну, я не чув, щоб були центри прототипування, ми займаємось 3D-друком безпосередньо, тому послуги робимо 3D-друку, але щоб були якісь центри, в яких можна було зібрати все обладнання і надавати всі послуги, ну, я про таке не чув. Може, ну, я до того, чи є попит, тому що якщо ми кажемо, що Запоріжжя – це Моторсіч, це КБ «Іщенко Прогрес», це інші машинобудівні підприємства, це ливарники, то, ну, по ідеї, попит мав же бути дуже чіткий і сформований. Кирило, що ти думаєш на цю тему? Я хотів сказати, що ти правильно сказав по підприємствам, Моторсіч і так далі, що у них є наработки, у них є свої центри, але це все в рамках ряду підприємств. Точно так же, як і там віддільно небольші підприємства, які використовують у себе, але не для великої власності. Дякую. Це цікава тема. Питання ще, будь ласка, до Олексія. Окей. І про ливарників. Це дуже цікава теж тема. Наскільки серед них є, тобто, як ви бачите перспективу, от ці форми, про які ви згадали, там інші їх потреби, вони будуть закриватися ними самими, типу, як Моторсіч закривається сама для себе, чи все-таки ви кооперуєтесь з ними і там є досить великий, ви бачите, ринок, якусь перспективу? Ну, дивіться, я бачу дуже великий ринок, тому що у нас на підприємствах там Моторсіч не все завершується. У нас є Запорізький ливарно-механічний завод, тобто ми десь дізнались від них, що у них є попит саме на ці форми ливарні. У нас є дуже велика кількість в Запоріжжі приватних ливарень. У нас є в Енергодарі приватні ливарні, так, і всі ці ливарні готові співпрацювати щодо розрізу купівлі вже готових форм. Тобто їх цікавить готова форма, що вони скинули нам об'єкти, моделі, які вони хочуть отримувати, а ми вже під них виготовили цю всю оснастку і відправили поштою там, або привезли, або ще щось якось доставили. Тобто є такі підприємства, які хочуть отримувати готовий продукт кінцевий. А є так, звичайно, я думаю, що буде цікаво і для великих підприємств Моторсіч, той же самий ливарний завод, який я згадав вище, що вони можуть дозволити собі придбати таке обладнання. Угу. Цікаво. Дякую дуже, Олексій. Рухаємося далі. У нас два спікери, на жаль, випали, вони не виходять на зв'язок. Я не знаю, Євген Івашкевич, Надіжда Шмигель, якщо не з'явилися. Тоді рухаємося далі. Максим Миколаївич Тютюнник, так, наш давній партнер, колега ТЕС Запоріжжя, сьогодні працює незалежним консультантом, чи, верніше, мабуть, вже фірма є, яка обслуговує харчові підприємства. І Максим – колишній головний інженер заводів «Рошен» і «Данон», і «Кока-кола Беверідж». І разом з ним ми 2 роки тому намагалися скласти, ну, верніше, таку поглибити методику бізнес-кейсів, тому що нас абсолютно не задовольняло те, що замовники пропонують для інноваторів. Ну, типу, там, 4 рядки, і, типа, ось, придумайте швиденько якусь інновацію. Тобто, на наш погляд, це має бути дещо інше. Максим, тобі слово, будь ласка. Ой, погано дуже чути, щось зроби звуком. Я чую, але дуже погано. Ледве-ледве чути, я погано чую.
Можливо, переключися з чи з мобільного, то залежить від девайсу. Я колись вже була така проблема, здається. Так, але вона начебто була вирішена. Окей, ну будемо дослухатися. Зробіть, будь ласка, чекай, у мене тут виключений звук. Я зараз. А ну ще раз скажи що-небудь. Як зараз чути? О, зараз я чую краще, у мене виявляється звук був наполовину приглушений. Не знаю, яка аудиторія, але я думаю, що. Ну, тебе чути, в будь-якому випадку тебе чути. Будь ласка. Добре, презентацію вже на екрані є? Є, є. Чудово. Тобто влітку 19-го року в рамках розробки roadmap для харчової промисловості ми робили так звані бізнес-кейси, що саме затребувано харчовою промисловістю, але, на жаль, ніхто не може з українських розробників запропонувати. Зараз же самому було цікаво подивитися, що за два роки змінилося. Тобто давайте коротенько пройдемося. Перше, усі підприємства більш-менш оснащені автоматикою і зберігають графіки. У SCADA-системах, у контролерах найбільш розповсюджені це там Siemens, Schneider, електрообладнання, є інші. Але ці графіки створюють дуже великий масив інформації. Але повністю аналіз цього масиву, він виконується вручну. Тобто перший бізнес-кейс у нас, він так і звався, аналіз графіків виробничих процесів слабкою формою штучного інтелекту. Тобто усі ті загогулини, що є на графіках тиску, потоку, температури, вони мають глибокий сенс. І якщо їх своєчасно аналізувати, то можна попередити інциденти з харчової безпеки, простої обладнання, травмування персоналу та інше. Проблема в тому, що підприємства рідко коли мають можливість повністю весь об'єм цих графіків аналізувати. Бо це зазвичай одна-дві людини на підприємстві, які взагалі розуміють ці графіки, і вони просто фізично не можуть переглянути усе це. Тобто два роки назад ми таку проблему поставили. Що змінилося? Ну, я знаю, є такі повні рішення, як IT Enterprise, які всередині себе аналізують. Але, скажімо, взяти готову базу з SCADA-системи Siemens, наприклад, в NCC, витягнути оттуда графіки, проаналізувати, такої навіть пропозиції на сьогодні немає. Тобто ми пропонуємо інвесторам або тим, хто займається автоматизацією, якщо їм потрібні якісь ідеї, то ближче придивитися до такої ідеї, можемо запропонувати, ну, скажімо, коректно поставлене тех-завдання і доступ до бази графіків з харчових підприємств для того, щоб випробувати цю ідею. Другий приклад, це у нас був цифровий двійник. Тому що на сьогодні в харчових підприємствах використовуються дуже великі і з великою вартістю одиниці обладнання. Ось як на цьому слайді, це просто вакуум-випарна установка. Знизу балони, а людина зверху, ось така маленька людина. Можна побачити, що це дуже велика і складна установка. І, скажімо, ось вона працює, робить згущене молоко з якимось там бриксом, з якоюсь в'язкістю. Але якщо потрібно зробити з більшим, то це дуже великий ризик. Тобто на сьогодні усі експерименти, вони йдуть вживу. При цьому можна заварити ту машину, поставити на декілька тижнів для того, щоб її розбирати, чистити і все таке інше. Тобто розробити цифровий двійник не менш важливо у харчовій промисловості, як і в тому ж металургійному підприємстві. Але, на жаль, знову ж таки, є все детальне креслення, є досить розвинена теорія теплопередачі, але цифрових моделей, на жаль, працюючих, таких, щоб були по бюджету доступні харчовим промисловостям, на жаль, не з'явилося за два роки до сьогодні. Це актуальна проблема. Наступна універсальна система машинного зору. Тобто зрозуміло, що багато виходить харчових упаковок різних товарів, там хліб, молоко, сир, це все мають якісь упаковки, які можуть мати відхилення від стандарту. Тобто для того, щоб розпізнати це відхилення, потрібні якісь швидко переналагоджувані системи машинного зору.
тут якийсь є розвиток, але існуючі на сьогодні системи, вони, наприклад, дуже неповороткі. Для того, щоб просто змінити формат і перейти з одного продукту на інший, треба переналагоджувати цю систему, а це може зробити лише її постачальник. А систем таких, щоб мог сам замовник, сам оператор харчового виробництва просто переналагодити, показати правильну, неправильну упаковку і далі ця система працювала, на жаль, знову ж таки, остаточного вирішення немає. І ті рішення, що є, вони теж дуже-дуже великогабаритні, з великими бюджетами і все інше. Хоча тут є можливість, використовуючи сучасні відеокамери, сучасні сенсори, розрізняти браковану упаковку, ну, скажімо, якщо вона грубо просто пом'ята, пошкоджена. Наступний кейс у нас було використання електрично-активованої води замість хімічних реагентів для мийки обладнання. На харчових підприємствах використовуються кислоти, зазвичай азотне і каустична сода для миття. Це створює три проблеми. По-перше, вони досить дорогі. По-друге, концентрати цих розчинів, вони є основною причиною травмування персоналу в харчовій промисловості. І по-третє, вони все одно рано чи пізно всі зливаються у каналізацію. Тобто ми маємо забруднення середовища. Тобто є рішення, електрохімічна активована вода – це просто розчин солі, через який пройшло електричний струм і поділив на аніонід, катіонід, які мають виражені антибактеріальні, антимікробні властивості. І за ці два роки з'явилася ось торгова марка «Акваеха», але, на жаль, це російська компанія «Ізумруд», і в них, скажімо, в основному на битових споживачів розраховано. Тобто це дуже невеличкі такі установки, які дозволяють на дому отримати якусь кількість, там літр чи два розчину для того, щоб щось помити. Але в промисловості потрібні більш потужні установки, які б давали там по 10-20 тонн тих розчинів на добу. І на сьогодні, скажімо, з українських виробників ніхто не пропонує. І наступний – це використання повністю автоматичних візків для переміщення упаковки. Тут найбільш прогрес за ці останні два роки є в Україні компанії, які цим займаються. Але виникає багато практичних перешкод, зв'язаних із тим, що підлога, вона не завжди ідеальна, не завжди ровна, і, знову ж таки, переналаштування маршрутів вимагає втручання постачальника. А хотілося б, щоб персонал самого якогось хлібозаводу мог швидко змінити траєкторію, за якою переміщується ця автоматична тележка для того, щоб щось оптимізувати чи вирішити якісь виробничі питання. Тобто ми можемо робити багато таких прикладів, буквально для кожної компанії. Тобто, якщо ви займаєтесь коптерами, ми можемо сказати, де і як ці коптери можуть використовуватися в харчовій промисловості. Або якщо розробляєте якісь електронні засоби, то можемо ж таки знайти таке використання, яке буде економічно справджуватися на харчовому підприємстві. Якщо є питання, будь ласка, я очікую. Дуже дякую, Максим. Чекаємо піднятих рук. Я ще раз повторю, що ця експертиза, тобто в чому суть кластерів оцих, як ми говорили, ланцюжків цінності, регіональної кооперації, тому що нас тут сьогодні присутні на цьому вебінарі також слухачі з інших регіонів, тобто я вважаю, що кожен регіон, він по-своєму унікальний, але часто ми не знаємо або не цінуємо те, що є у своєму регіоні. Тому оця експертиза, яку Максим Миколайович накопичував там роками, десятками років, вона є дуже цінною для багатьох наших інтеграторів, тому що коли ми кажемо, що
замовник нічого не говорить, або не дає не те, те завдання, або є ще такий вираз, мені дуже подобається, там десь прочитав американців, замовник не знає, що він не знає, да? Така типова проблема для інноваторів, що замовник справді інколи важко поставити те завдання, да? Я часто такий приклад привожу з тих же системи зварювання, да? Коли там вся Львівщина намагається відродити там, скажімо, систему ПТУ, не вистачає зварювальників. А коли ти їх питаєш, ну а які там сегменти вже покриваються роботехнічними там, системами зварювання, ну, як правило, замовникам дуже важко відповісти на це питання, тому що вони просто не знають, а що можуть оці нові робототехнічні системи чи комплексне зварювання. Відповідно, поставити до них так завдання вони не можуть. Да? І в цьому контексті надзвичайно цінність і вагу мають такі консультанти, технологічні консультанти, як Максим Миколаєвич, тому що вони саме прекрасно знають, і з їх досвідом Максим працював і в області автоматики, і КІПу, і він був головним інженером багатьох підприємств. Тобто саме такі люди здатні поставити дуже конкретне, чітке завдання нашим інноваторам. От, тому ще раз, для нашого кластеру запорізького, для запорізької спільноти розробників, я дуже рекомендую звертатись до Максима от в тому, що стосується саме знайти чи клієнтів, чи зрозуміти, які потрібні інновації в харчовій промисловості, так, тому що це його область спеціалізації, і тому, будь ласка, звертайтеся. Рук немає, можливо, всі вже трошки притомились. Максим, дуже тобі дякую. І до зустрічі в Запоріжжі 12-го. Я дуже хочу, щоб ти був. Запрошую тебе на 12 березня. Добре, до зустрічі. Дякую. Ну і завершає сьогодні наші виступи Віктор Леонідович Грешта. Ну, крім вашого там спічу, я би хотів теж, якщо можна в кінці, щоб ви відкоментували все почути сьогодні, чи це відповідає вашій картині уявленню про інновації в регіоні, чи не відповідає, наскільки картина більша і ширша, щоб ми теж трішки це подискутували спільно. Будь ласка, Віктор Леонідович. Так, добре. Доброго дня, пане Олександре. Доброго дня всім учасникам вебінару. Зараз я вімкну презентацію. Є. Є? Є. Мене є, чути так. Нормально? Нормально чути, так. Я дякую пану Олександру, керівництву АПАУ і керівництву нашого регіонального кластеру за запрошення на цей вебінар і щодо запрошення стати співорганізатором регіонального дня технологій та інновацій. Запорізька політехніка планує бути дуже активно залученою до кластерного регіонального руху, бо на сьогодні Запорізька політехніка залишився єдиним закладом освіти, технічної освіти в нашому Запорізькому промисловому регіоні. На сьогодні здійснюється підготовка за стрілочки ставлю. Зараз несу. На сьогодні підготовка здійснюється понад 10 тисяч студентів в нашому університеті, майже за 42 спеціальностями, але основний фокус, це зрозуміло, це технічне спрямування, це матеріалознавство, металургія, машинобудування, електроенергетика, транспортні технології, потужний сегмент IT-спеціальності, програмне забезпечення, комп'ютерна інженерія, системний аналіз. І зрозуміло, що є певний сегмент нашої спеціальності економіка гуманітарного і правничого спрямування. Це, по суті, дозволяє нашим студентам отримувати комплексну підготовку, наприклад, і за інженерним спрямуванням, і отримувати економічну або правничу освіту для того, щоб бути більш конкурентно спроможним на сьогоднішньому ринку праці. Знову ж за ініціативи і керівництва АПАУ і нашого регіонального кластеру відбулася зустріч з представниками Запорізької політехніки, бо керівництво АПАУ, пан Олександр Володимирович Юрчак, звертався до нас, щоб окрім правління, яке було створено, да, в регіональному кластері ІАМ, була створена окрема робоча група з представників нашого університету, або як можна його назвати,
назвати підкомітет, який буде здійснювати діяльність з регіональним кластером за такими напрямами основними. Це наукова діяльність, це розвиток академічного середовища і розвиток матеріально-технічної бази. До цієї групи війшли якраз фахівці із основних наших напрямів технічного спрямування. Це металургія, матеріалознавство, електроенергетика, зварювання, транспортні технології, радіоелектронні засоби. І якраз на цій зустрічі обговорюється такі питання, що керівництво Запорізької політехніки і представники промислових підприємств, науково-виробничих компаній нашого регіону приймали активну участь у формуванні самих освітніх програм, бо сьогодні нікому не потрібна освіта заради освіти. Ми повинні готувати фахівців, які мають певну спеціалізацію, яка користується сьогодні попитом в нашому Запорізькому промисловому регіоні. Тому ми активно запрошуємо стейкхолдерів щодо участі у розробці освітніх програм, формування переліку навчальних дисциплін, їх наповнення. А також для нас важливим напрямком є саме запровадження дуальної освіти, бо сьогодні вже фахівець, який отримує диплом про вищу освіту, він має приходити на підприємство і вже вміти і мати можливість працювати на сучасному новітньому обладнанні, яке використовується на наших промислових підприємствах. Вже немає часу на його підготовку, ще вже коли він приходить на виробництво, він начебто представник керівного складу, але не розуміється на тих складних технологічних питаннях. Тому плануємо таким чином переформатовувати наш освітній процес, щоб наші фахівці, наприклад, отримали там на початку семестру теоретичне навчання, а далі на 2-3 місяці вже приходили на реальне виробництво, на реальні робочі місця для того, щоб оволодівали і технологіями, і методиками комунікації з робочим персоналом, для того, щоб далі вже бути представляти керівний склад на високому рівні. Також плануємо розвивати за рахунок співпраці з промисловими підприємствами нашого регіону щодо створення індустріального парку на базі Запорізької політехніки, щоб, можливо, певні виробничі компанії розташовували, можливо, там невеличкі промислові потужності. У нас є, так би мовити, такі приміщення, в яких можна було б обладнати новітнім обладнанням, займатися виготовленням певної продукції, але із залученням наших студентів на реальні робочі місця для того, щоб це, по-перше, було більш корисно для наших студентів, більш зручніше щодо і працевлаштування, і поєднання освітнього процесу і практичної підготовки наших студентів. І, звичайно, це використання потенціалу наших наукових шкіл для активної співпраці над тією проблематикою, яка сьогодні постає перед промисловими підприємствами. Основні напрямки взаємодії – це наші наукові школи, це і матеріалознавство, ливарне виробництво, радіотехніка, інформаційні технології, обробка металів різанням, електричні та електронні апарати. Є великий потенціал науковців і є певні напрацювання у цих наукових шкіл. Як правило, основним нашим основним партнером щодо наукової діяльності на умовах господарчих договорів це є підприємство «Мотор Січ», але ми активно співпрацюємо із підприємствами холдингу «Мединвест», зокрема «Запоріжсталь», «Дніпроспецсталь». Також плануємо і є вже певні напрацювання співпраці з науково-виробничими компаніями, такими як «Тріада Зварка», «Інфоком». Також плануємо активно розвивати науковий напрям в сфері IT-технологій. Є дуже такі креативні молоді лідери, які очолюють сьогодні ці кафедри і програмного забезпечення. Це Суботін Сергій, інформаційних технологій, електронних засобів Галина Шило. Також кафедри електроприводу «Пирожок» Андрій, які дуже активно співпрацюють в науковій діяльності із підприємствами нашого регіону. Також ми плануємо мотивувати наших викладачів щодо залучення студентів до грантової проєктної діяльності.
Для того, щоб це реалізовувалося, повинні викладачі отримувати і певне матеріальне заохочення, щоб залучали студентів до цієї роботи. І зрозуміло, необхідно запроваджувати ряд навчальних курсів, які будуть дозволяти навчати правильно нашим студентам приймати участь у грантовій, проєктній діяльності, курси з підприємницької діяльності. Є певні напрацювання університету щодо міжнародної діяльності. Майже з 2002 року так, якраз кафедри програмних засобів, інформаційних технологій, електронних засобів, радіотехніки і телекомунікації активно, і кафедра технологій авіаційних двигунів активно приймала участь у програмах «Темпус» і «Еразмус». А цього року завершилась вже у нас програма по біоарту. Це розробка медичних імплантів, які виготовляли з магнію і сплавів, які поступово розчиняються у біологічному середовищі, тобто не треба потім проводити додаткові вже операції після того, як відбувається зростання кісткової тканин. І в цьому році це вперше наш університет став грант-холдером. Координатор цього проєкту є Галина Табунчик. Це проєкт з міждомінних компетенцій для забезпечення здорової та безпечної роботи. І цей проєкт буде мати фінансування 962 тисячі євро, і саме наш університет буде розподіляти це фінансування серед партнерів, які, до яких є, належать університет прикладних наук міста Дортмунда, Німеччина, Католицький університет Льовен, Бельгія, університет Баски Більбао, Іспанія, Київський національний університет архітектури та будівництва, Західноукраїнський національний університет України, Академія державного податкового комітету Азербайджану і Азербайджанський державний університет. Для того, щоб ми готували якісних фахівців, фахових інженерів, їх треба готувати починаючи з 5-7 класу. І тому в структурі університету було створено дитячо-юнацький науковий університет, який здійснює саме підготовку із реалізації системи освіти, реалізації технічної підготовки наших майбутніх абітурієнтів, починаючи що з 5-7 і далі старшої школи, шляхом залучення їх до такої гурткової роботи з питань автоматизації, прикладного програмування, робототехніки. Також працює школа дронів для того, щоб майбутні наші абітурієнти отримували технічні знання і не лякались перед тим, як вже обирати предмет ЗНО для вступу щодо технічної освіти. І саме ці заняття ми проводимо на базі нашого університету. Діти поступово звикають до наших лабораторій, до наших педагогів, які з ними працюють. І я думаю, що таким чином ми поступово налаштуємо таким чином нашу роботу, щоб діти все ж таки розуміли, що технічна освіта – це пріоритетний напрямок і обирали для себе як пріоритет саме цей напрямок розвитку. До речі, є вже певні ініціативи і з боку Міністерства освіти і науки України щодо, вони вбачають, що був певний нахил до гуманітаризації освіти, і треба переглядати загальну концепцію, зважаючи знову ж на розвиток процесів індустрії 4.0. Запроваджується обов'язкове тестування з математики для економічних і технічних спеціальностей, тобто щоб діти вчили все ж таки математику, отримували фахову допідготовку з таких дисциплін хімія, фізика, і поступово готувати майбутню молодь до отримання технічної освіти. Також є певні реформи, які відбуваються в системі загальної середньої освіти. Це запровадження профільної середньої освіти. І по тим зустрічам, які ми проводили з територіальними відділами освіти нашого міста Запоріжжя, більшість ліцеїв, які зараз будуть готувати
третю ланку, це тобто 10-12 клас. Це вже не всі школи будуть мати таку можливість, а тільки прогресивні ліцеї, які мають певні напрацювання з системою вищої освіти по реалізації цієї профільної підготовки. І дуже велика кількість профілів передбачає саме підготовку з інформатики, математики, інформаційних технологій. Планується реалізовувати це на договірних основах із школами щодо можливих напрямків співпраці, і це і проведення стрям канікул, це консультації, це запровадження спеціалізованих курсів і саме на базі нашого університету. Також плануємо реалізувати такий амбітний проєкт, як «Розумний університет» щодо розвитку цифровізації освітнього простору. Сьогодні необхідно бути дуже активно представленому на конкурентному освітньому ринку. Для того, щоб наш університет обирали як пріоритетне, ми повинні його гідно презентувати. І сьогодні вже мало розказати те, що там, який у нас є викладацький склад, які у нас є там лабораторії. Це треба показувати для того, щоб батьки, діти, майбутні наші абітурієнти обирали наш заклад вищої освіти як перспективний для своєї подальшої кар'єри. Тому ми повинні давати можливість їм для того, щоб ми за допомогою різних засобів візуалізації могли представляти і наш і аудиторний фонд, і лабораторний фонд, електронні ресурси, електронні бібліотеки. Тому планується створювати таку 3D-мапу університету. Також необхідно спрощувати саму процедуру, переходити від паперового документообігу та запроваджувати нові цифрові технології щодо і контролю за оцінюванням студентів за рахунок запровадження залікової електронної книжки. Для того, щоб студенти мали можливість будь-який момент продивити свій розклад в смартфоні, а не на стендах деканату. І саме головне – це формування дійсної індивідуальної траєкторії, щоб це був такий процес, який дозволяє нашим студентам обирати дійсно свою індивідуальну траєкторію шляхом формування певної спеціалізації, залежно від майбутнього місця свого працевлаштування, для того, щоб вони обирали вже дисципліни, які їм знадобляться більш для конкретного фаху. А для цього розуміння, знову ж, необхідно реалізовувати навчання в системі дуальної освіти, щоб вони дивились, які напрямки на виробництві зараз є перспективними і обирали свої навчальні дисципліни вже відповідно до майбутнього місця свого працевлаштування. Також ми сьогодні проводимо акредитацію наших освітніх програм, і дуже велика увага приділяється внутрішньому забезпеченню якості освітнього процесу. І щоб цей процес він був більш налагоджений, наші студенти дійсно мали можливість обирати свої дисципліни, висловлювати свою думку щодо задоволеності якості викладання, щодо задоволеності матеріально-технічною базою, щодо рівня фахової компетентності викладачів. Планується проводити знову ж електронне анонімне анкетування студентів для того, щоб ми могли більш швидко і правильно реагувати. Також є напрямки і думки щодо створення своїх власних курсів на кшталт таких платформ, як Coursera і Prometheus, для того, щоб реалізовувати далі вже на умовах комерціалізації поширення цих електронних курсів на власних платформах. Ну і далі, звичайно, необхідно, щоб університет був сучасним, необхідно якомога покращувати і інтернет-зв'язок на всій території університету. Цей напрямок вже почав реалізовуватись за підтримки компанії «Уран». Головний корпус поступово буде весь оснащений потужним інтернетом високошвидкісним Wi-Fi. І далі плануємо це реалізовувати на вже по всьому університету. І Віктор, якщо можна, ще хвилина, і да, закінчується. Так, я вже завершую.
І тут якраз от, як найголовнішим аспектом по співпраці з нашими промисловими підприємствами, з науково-виробничими компаніями, плануємо сформувати і відкрити онлайн-банк вакансій від підприємств, де сформовані саме, які фахівці потрібні будуть для конкретного виробництва, для того, щоб, можливо, випускник бакалаврату, який планує вступати в магістратуру, вже обирав свою майбутню спеціалізацію, свою майбутню спеціальність в залежності від тих вимог, які сформовані роботодавцями. І зрозуміло, що також плануємо створювати онлайн-сервіс, де підприємства можуть формулювати свої проблемні питання щодо далі вирішення їх за допомогою наших науковців і викладачів. Я вам дякую за увагу. Якщо є питання, готовий відповісти. Дякую, Віктор Леонідович. Колеги, якщо є питання, піднімайте руки, будь ласка. Ну, чекаємо поки рук. У нас буде така дискусія, мабуть, я надіюсь, що залучаться органи влади 12 березня. І перший блок буде про інструменти інноваційної підтримки. Ну, якщо так можна там коротко якось охарактеризувати, як ви бачите зараз, що вже є і чого не вистачає з інструментів інноваційної підтримки зараз, перепрошую, да, в регіоні, так? Що, ну, саме те, що націлене на такі інноваційні рішення, які ми сьогодні обговорювали, які ми бачимо серед молодих розробників, серед зрілих розробників, як би ви характеризували зараз сьогоднішній стан? Поки що я бачу, що все це реалізовується лише на такому початковому етапі. Навряд чи хтось має вже чітке бачення щодо механізмів і концепції реалізації цього інноваційного руху. Те, що стосується допомоги, наприклад, влади, є вже певні бачення і від нас щодо підтримки співпраці наших загальноосвітніх закладів системою вищої освіти, бо треба реформувати саме, якщо є потреба у здійсненні реальної фахової профільної підготовки, але є певні ускладнення щодо фінансування закладів загальної середньої освіти щодо запровадження цих спеціалізованих курсів. Тобто є певна проблема щодо обмеженої кількості нормативних тих дисциплін, на які отримує фінансування загальноосвітні заклади, а от здійснення підготовки за спеціалізованими курсами, тобто залучення додаткової викладачів і потужності системи вищої освіти, тут поки що фінансування загальноосвітні заклади не мають. А те, що стосується співпраці дійсно наших науково-виробничих компаній, то також я поки що не бачу особливо так підтримки нашої влади, бо по суті немає державної програми, яка б забезпечила підтримку у цих ініціатив щодо плідної такої співпраці наших промислових підприємств із закладами вищої освіти. Тобто немає навіть тих програм, які б держава вбачала для себе, що є пріоритетними для сьогоднішнього розвитку. А що стосується, ви задали про великі підприємства, все-таки у нас теж є тут колеги в аудиторії з Запоріжжя-Сталі. Яка сьогодні ситуація і чи є якісь на цей рік такі плани, чи не знаю, якісь великі заходи спільно з ними? І що б ви хотіли, да, щоб, як можуть от, навіть в таких речах, як ми зараз робимо, цей інноваційний конкурс, на ваш погляд, допомагати великі підприємства? По суті, великі підприємства, є гарні приклади. Запоріжжя-Сталі – це реалізація стипендіальної програми Мітінвесту щодо підтримки роботи наших студентів над окремою проблематикою, яка є на виробництві. Це стипендіальна програма передбачає рейтингування студентів, тобто формування загального рейтингу за навчальними дисциплінами і далі отримання додаткових балів, коли студенти проходять або практику на виробництві, виконують окремі курсові проекти роботи. Але я бачу, поки що на цей момент ця програма також дещо
не добирає належних обертів, бо на наш погляд тут не просто необхідно проводити рейтингування загальної кількості студентів і щоб вони отримували стипендії від Мінінвесту, але все ж таки за бажанням тих студентів, які планують співпрацювати із конкретним підприємством. Бо залучення до цієї програми всіх охочих за рейтингом, не завжди ці студенти, які мають високий рейтинг, вбачають свою можливу співпрацю, із, наприклад, із комбінатом там Запоріжсталь, і тоді ця програма починає пробуксовувати. Тому якраз і є зараз пропозиція щодо переопрацювання цього положення по реалізації цієї програми. А те, що стосується напрямку наукової діяльності, от якраз із-за підтримки тоді кластеру з'являвся тоді кейс по визначенню хімічного складу, так, окатишів. Але ну, дещо, можливо, вже запізно ми долучили до цього процесу. І там були такі більш жорсткі вже часові рамки. І ця проблематика, вона точно не вирішується навіть за один день або тиждень. І там треба було залучати одночасно фахівців якраз різних наших декількох наукових шкіл. Це і спеціалістів по автоматизації, спеціалістів по металургії. І вирішувати цю проблему, використовуючи цей комплексний підхід, але це необхідно було здійснювати на умовах такого, ну, глобального договору, навряд чи це можна було вирішити так швидко, як планувалося. Дякую, Віктор Леонідович. Ну, трошки, мабуть, вже кінець, дві години люди трошки, може, протомилися. Ну, чекаємо, що ви, будь ласка, залишайтесь з нами. І у нас завершальна частина зараз, трішки обговорити все, що ми почули тут, тому, так, ну дивіться, якщо коротко про, так, а в нас є невеличка тестова група, фокусна група, да, з людей, які не спеціалісти зараз нас слухають, це молоді такі наші стажери, які зараз на практиці в АПАУ, до речі, якщо про про університети, так, це університет Шевченка, ну, але ними керує Михайло Федак, наш співробітник, менеджер з маркетингу АПАУ. Михайло, як наші стажери, що ви зрозуміли з цих виступів? Хто вам найбільше сподобався? Я так розумію, що ви виставляли оцінки зараз, от такі, так мовити, на чисто по переконливості, по тому, що ви почули. Хто з інноваторів вам найбільше сподобався? Доброго дня. Як ви сказали, на вебінарі працювала незалежна фокус-група по оцінці пітчів спікерів. Значить, за результатами даної фокус-групи на першому місці Антон Соколенко із компанії «Ізвіз», які займаються виробництвом дронів. Чим від вам більше сподобалося, по яким критеріям? Взагалі оцінювали по якості презентації, переваги, проблеми, які підняті в цій презентації, та переконливості, можна сказати, самого спікера. Ну, у нього був класичний спіч, це правда, да? У нього дуже все було так... Правильно, з точки зору пітчів, так, саме інноваційних пітчів. Добре, Міша, дякую. Це просто, звісно, такий невеличка наша фокус-група, але що стосується 12 березня, я думаю, що у нас теж буде невеличке журі, яке буде оцінювати наших інноваторів, і якщо ми знайдемо якийсь фонд підтримки, то, звісно, ми там, можливо, проведемо якісь нагородження. Колеги, і на сам кінець, так, я, власне, включив уже свій скрін розшарювання. Що я хотів сказати? Ну, мої враження, ну дивіться, якщо там ставити, оцінювати зараз так, як експромтом чи експрес-оцінка, да, що ми сьогодні почули, то, ну, звісно, так, як ми очікували, інновації в регіоні є. Їх багато, і вони цікаві. Ну, особисто для мене вони цікаві, тому що я, наприклад, не знав, да, про те, що в Запорізькому регіоні там планується, чи вірніше вже розробляється найбільше в Україні 3D-принтер, про унікальні дрони. І тут, бачите, в таких маніфестаціях чи таких обговореннях є дуже важлива інформація, тому що от ми там піаримо дрон UA, самі там
Тобто піар в мережах і в Фейсбуці, і знати конкурентну ситуацію в якомусь сегменті – це трошки різні речі. Да? Тому що коли там колеги з Drone.ua заявляють, що їм належить 80% українського ринку дронів, ну треба розуміти, чиї це дрони. Це не українські дрони. Да? Це те, що сказав Антон Соколенко. Да? Це дрони, які збираються в Україні, але фактично не всі китайські, китайських компонентів. От. І зовсім інша річ, коли на ринок виходить український виробник, так, який дійсно має оригінальну розробку. І це інші речі. Це інші речі з точки зору там підтримки власних розробників, з точки зору там їх піару і так далі. Ці речі треба знати. От. Ну, цікаві, я не спеціаліст цієї темі, але рішення по сонячним електростанціям теж, теж цікаві. Так, Атіко і інтернет речей, звісно, це така тема індустрії 4.0. Але, власне, якщо подивитися зараз, якщо розташувати на карту, то ми розуміємо, що такий лендскейп, він надто малий, щоб ми там говорили про якийсь там регіональний ландшафт. Да? Тобто в нас є окремі сегменти. Ну, тобто, фактично, сьогоднішній вебінар нам поки що не дає розуміння для того, щоб сказати, скільки реально в кожному сегменті компанії. Ми побачили окремі приклади, які нам дають розуміння, що, ну, звісно, інноватори є. Але скільки їх, якого рівня, де в нас вистачає, де не вистачає, по відношенню там до потенціалу регіону, по відношенню до навіть до запитів замовників, ми цього сьогодні не зрозуміли. І це якраз завдача на 12 березня. Ну, наприклад, нам не зрозуміло, що є у грандів, да, там Мотор-Січ і так далі, так далі. Нам, що важливо, що я тут не відмітив, це те, що є багато незакритих потреб, і саме їх презентував Максим Тютюнник. Да? Бізнес-кейси і в харчовій промисловості. Фактично, незакриті проблеми є в кожному сегменті. Так? Від металургії, там, ливарного виробництва, харчової і так далі, і так далі. Проблема в тому, і в чому і завдання таких конкурсів, щоб ми їх витягували, як кажуть, на світ Божий, щоб вони ставали доступні для розробників і щоб розробники реагували на них отакими своїми рішеннями. Тому що ну, часто і замовники не знають, що в них є, як кажуть, під носом. Ну і це питання також до самої, до акторів інноваційної екосистеми. Да? Тобто те, що ми проговорили, а чи є, чи планується, і коли в нас будуть центри прототипування такі не закритого типу, як, можливо, є на Мотор-Січ, а що вони будуть, наприклад, не знаю, там, в центрі 4.0 на базі Запорізької політехніки. Да? Ну і так далі. Тобто є дуже багато питань, які ми будемо обговорювати 12 березня. Тому що зараз важливо? Ну, у нас створений фактично, вірніше, створюється. Да? Ну, буквально в кінці тижня у нас були такі чергові обговорення, як що робити з цим, да, хто очолив цей оргкомітет. Ну, зрештою, ми дякуємо Запорізькій ТПП. Андрій В'ячеславович Кус сьогодні був присутній на вебінарі теж. Тобто, фактично, знову ми звертаємося до Запорізької ТПП, щоб вони взяли на себе керівництво цим оргкомітетом. Тобто, крім кластеру, там потрібні, звісно, інші важливі категорії. Потрібна влада, представники влади, потрібні представники великих підприємств. Тому хто нас слухає зараз з Запорізького регіону, будь ласка, приєднуйтесь, тому що це важлива подія для всього регіону, не тільки з точки зору якихось внутрішніх цілей, що ми там обговорюємо. Є також зовнішні події, в яких ми хочемо інтегруватися. Ну, це у мене остання теза. Так? Але наразі нам потрібна просто активна промоція, потрібні медіапартнери. Тобто ми хочемо зібрати до 200 чоловік в онлайн. Да, там в Запорізькій ТПП будуть, ну, можливо, 10-15 максимум, але більша частина аудиторії буде в онлайн. Нам потрібна підготовка бізнес-кейсів, крім тих, що ми сьогодні чули від Максима Миколайовича, звісно, нам потрібні ну, від різних сегментів, від металургії, від енергетиків, від там, хто в нас ще є, звісно, машинобудування. Ми хочемо побачити ці бізнес-кейси. У нас в АПАУ є готова методика, ми готові допомагати, щоб розробити ці бізнес-кейси, але ну, немає сенсу піарити просто інноваторів, коли мовчать замовники. Ну і юзкейси ще раз ми будемо відбирати, тому що у нас не буде, наприклад, якщо там заявиться 30 компаній, ми всі 30 не зможемо представити, хоча, звісно, вони можуть війти на цей лендскейп.
але саме 12-го ми не зможемо представляти їх всіх, тому краще будуть відбиратися на конкурсній основі, але для цього треба пройти опитування. Те опитування, яке в нас теж не дуже активно заповнюється, ось воно так, я про нього вже говорив. Там не так багато питань, це займає всього 5-7 хвилин, але ну, ми просимо інноваторів, всіх, хто там планує попасти на от такий ландшафт, да, на такий, який ми зараз будуємо, треба пройти опитування, інакше вас тут не буде просто. Як ми, звідки ми візьмемо інформацію про вас? От, ну це коротко щодо підготовки 12-го. Так, і останнє, це, звісно, чому це має дуже важливе для нас значення, тому що фактично ми хочемо інтегруватися з цією картою, з своїми результатами в великі, більш такі потужні події, тому що вони йдуть на європейський, на Єврокомісію, вони будуть транслюватись на Євросоюз по відкритим каналам. Ці події в Миколаєві, Харкові, але оскільки вони дотичні до нашого дня, да, отакі EU Industry Day, то, звісно, ми можемо там представляти свій ландскейп, свої результати, свої інновації. От, тобто Миколаївська подія проходить трошки раніше, 8-9 березня. А от цікавіше попасти на харківський івент, це 23 березня. Це буде якраз теж дуже подібний івент. Ну, але тільки мова йде про регіональний ландшафт індустрії, саме індустрії 4.0. Тобто харків'яни будуть намагатися зробити власний регіональний ландскейп індустрії 4.0, в них запущене таке відповідне опитування і так далі. Ми можемо на ньому виступити просто з запорізьким, хай це буде невеличкий. Але це теж дуже важливо, тому що це вже теж буде такий піар і представлення готовності регіону себе презентувати на українському рівні, ну і також на міжнародному, оскільки харківський івент, він, я ще раз повторюю, це статус EU Industry Day, да, тобто оцей європейські індустріальні дні. Колеги, якщо є питання, будь ласка, чи якісь коментарі до... Я бачу, В'ячеслав. Будь ласка, В'ячеслав. Ще раз доброго вечора вже. У мене таке запитання. А як стати учасником цих заходів? І Запорізького от цього івенту дня, і, можливо, Харківського? Як долучитися до цього? Пане В'ячеславе, звертайтесь до мене, тому що ви знаєте, що я фактично за всі ці заходи відповідає Єврокомітет, яким керуюся, але фактично АПАО має відношення до... Ну, тобто якась заявка чи є якийсь... Ну, дивіться, програми вже визначені. Ви можете прийняти участь в дискусіях, ви можете включитися з короткими виступами. Тобто залежить, яка тема. Тому що... Вони вже готуються з січня, і фактично є блоки, наприклад, є в блоках, наприклад, вільні місця у нас в блоці інноваторів чи бізнес-кейси, якщо у вас є там хороший бізнес-кейс. Пане Олександр, ви ж знаєте, що я не інноватор, я саме як науковець, як експерт в цій галузі. І саме друге питання в цьому плані, що ну, мало було приділено уваги. А що потрібно зробити, щоб ситуацію виправити? Щоб більше було цих інноваторів, щоб більше було кластерів? От на це питання якось готується такий напрямок доповіді? Я вас запрошую, ви можете там своїм пропозиціям виступити в цей четвер в 3-й годині. Ми вже говорили про це із Інститутом економіки, із паном Кульчицьким. Ми плануємо окрему таку онлайн-нараду про стан інструментів підтримки інновацій, так, саме в промисловості, тому що це така болюча тема, навіть те, що ми сьогодні чули, наприклад, коли хто там говорив, хтось з колег Олексій Шевченко, чи я не пам'ятаю, там говорили про якісь гранти, да, і ну, я впевнений, що 90% ніколи не чули про ці гранти. І, тобто у нас навіть немає якоїсь узагальненої інформації про існуючі в Україні там фонди, гранти, підтримки. Ми там в АПАО намагаємося створити якусь свою тусовку ЄІФ, да, залучаємо до неї кластери. Але оця фрагментарність, вона дуже шкодить. Тому тут ми якраз і говоримо про те, що хтось на регіональному рівні мав би
ну, теж мала б бути якась політика, якісь інструменти підтримки оцих інноваторів і так далі. Ну, тобто це внутрішня, скоріше, така дуже вузька дискусія. Не всі її розуміють з, ну, залучених там наших чи розробників, чи інтеграторів. Але з вами, звісно, ми готові її обговорювати. У нас буде на цю тему нарада в четвер, в 3-й годині, так що я вас запрошую. Добре, дякую. Ще питання, будь ласка, якщо є якісь, чи виступи, чи ви хочете відкоментувати те, що ви сьогодні почули. Наскільки, ще раз, в мене питання до всіх, там, хто бажає, наскільки картина, що ми сьогодні почули, ну як, відповідає вашим очікуванням, чи ви побачили щось для себе несподіване, цікаве, чи ви це все знали, можливо, і нічого цікавого не почули. Будь ласка, хто хоче, піднімайте руки. Окей, все ясно. Добре, колеги, тоді Андрій, будь ласка, да, Андрій Володимирович Карпенко, керівник кластеру, я. Доброго дня всі, колеги. Дійсно, цей захід, коли ми готували, то передбачали складність, точніше, була певна складність у організації, да, там безпосередньо тих учасників, які могли б це презентувати, але сьогодні ми побачили, що це та активність, яка дійсно потрібна, і сьогодні, я думаю, цей досвід показує, що точкове, ну, скажімо так, звернення до окремих інноваторів, які мають певні розробки, воно дійсно дає нам такий поштовх суттєвий для розвитку. Тому ще раз дякую Олександру за ініціативу, за підтримку, і всім, хто виступив сьогодні, велика вдячність, тому що це початок дійсно тієї інноваційної активності, яка в подальшому може набирати темпи. Дякую. Да. Дякую, Андрій. Колеги, ну все, тоді так, бережемо час кожного. Якщо немає більше ніяких там коментарів, тоді завершуємо. Ще раз я теж, як модератор, всім дякую за участь, за ваш час. Дуже дякуємо нашим всім спікерам. Тобто, дійсно, ми побачили, що інновації є, є багато питань, їх потрібно розвивати. От, ну, власне, для цього ми робимо ці заходи. Так що давайте до зустрічі 12 березня. У нас, я думаю, дуже цікавий день. Ну і будуємо цю перший ландшафт, першу карту Запорізького регіону. Дякую. Дякую, до побачення всім. Всього найкращого, до зустрічі. Та, всім до побачення.